Хочу поділитися відгуком про осушувач повітря AirCond, його потужність 30 літрів за добу. Вже покористувались трошки цим осушувачем, можу сказати про нього, що він дійсно потужний, що зі своїми завданнями він впорається. В його є два режими швидкості, в мене він працює здебільшого на слабшому положенні, так як цього достатньо. В даному випадку я його включив, він працює в мене годину, вологість була 80%, зараз вона в районі 50%. До 50% він її знижує дуже швидко, далі, звичайно, вона буде трошки довше спадати. Апарат дійсно потужний, його роботою задоволений, можу рекомендувати до покупки.